Від початку повномасштабного російського вторгнення на ділянці загону нами зафіксовано 11 випадків загибелі чоловіків, 10 загинули, втопилися у річці, і один чоловік під час спроби подолання високогірної ділянки кордону замерз. Ці переправники не думають ні про здоров'я, ні про життя своїх так званих клієнтів. Вони мають на меті заробіток. На сьогоднішній день це суми від 2 до 6 тисяч доларів.